Отця, і Сина, і Святого Духа та силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв, діявольське насильство, нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються всі ці страви, покроплення води цієї освячені, і Отця, і Сина.